20 февраля 16 год квартал. Це перша минута. Що ми завжди пам'ятали, що не було того нашого, щоб зробили пам'ятник, зробили стелу, зробили дерев'яну фільму і все інше, а про них по суті, заради чого вони загинули, зробили. Ну так поруч, щоб таке було. Я підтримую максимально зусиль, але щоб я зробив, але я сам дозволяю. 20 февраля, 16 год, Харків. Да, под этим, пожалуй, все могли бы подписаться. Харьков, 20 февраля, 16 год. Харьков, 20 февраля, 16 год.